Секретар ради обирається з числа депутатів ради, але пропозиція подається, вноситься на розгляд ради Чернівецьким міським головою. У мене були вже консультації попередні з тими політичними силами, які прийшли до міської ради. Майже всі вони не заперечують і там мають свої пропозиції, щоб секретар міської ради був сам представляв саме їхню політичну силу. Але я всіх попередив про одне, що ми будемо обговорювати кандидатуру секретаря і обирати його, знаєте, як обирають кандидатуру Папи Римського. Коли ми чітко дійдемо згоди, що більшість демократична в міській раді підтримує ту кандидатуру, яку внесе міський голова, я її внесу на розгляд ради. Я переконаний, що цей компроміс ми знайдемо. Що стосується заступників, членів виконавчого комітету, це будуть відомі городяни, професіонали і порядні люди. Це все, що я можу сказати на сьогоднішній момент. Формується так само подання міського голови, яке затверджується радою.